пішла до Галини Валеріївни і поміняли. Вже не знімаю. Ставте на знак на зону. Що таке? Що у вас? Там скрита камера на озону. Була. Була. То там ще була? Я їв свої. Так, все? Рівно. Ну тоді, тоді так себе гарно чергу. А ви хочете, щоб я її назад на вазонок висадила ту камеру? Ну то... Вона там вийшла. Кулака. Значить, вчиться займатися кулаками. Ей, ти чула, що я говорю? А потім дивитися, як ви будете дивитися, як ви чулися. Ну то ви вчиться. Добре. Я не знімаю. Я зарабатую. О, ти просив, щоб вони прийшли прибрати, бо він їм казав, що він ніхто не зустріли. Я думала, піде староста з заступником, бо думаю, ніхто не признається. А ви так чемно призналися, Маркус признався. Фідьо. Ну, а Фідьо, що там, теж смітили. Ну, так, то вони і підняли руки, ні. Ви принаймні погано робили, що смітили, але молодці в тому, що відразу призналися. То мені подобається. Ой, Боже ти мій, завтра у нас лопуна година в цьому. А що то чекай, сьогодні виступ на третю годину. На третю? Оголошення пишемо. А він каже на другу. Хто каже на другу? Я. Що не зай себе? Не знаю. Пілено сказав нарада в гуртожитку, сказав, що буде після 7-го року. А коли була нарада? Я після 7-го. Після 7-го року? Я не йду. Ні, ну на третю це буде раніше, бо 7-ми закінчують. Не знаю, хто раз винести скорше. Не, то буде 6 років. Може вони це, може поміняти. Може ще передумати, не знаю, але давайте погнали, що буде на розгляді. А ти ще два шапкера не виїжджає? Вони ще не виїжджають, я до нього твоє. А де Процик? Я до він трубка. Ну то добре, ну мені розказують, що Процик так нас хворіє. А він сюди приїжджає, таксіст великий. Так, заїхав дорогу, що люди виїхати не можуть, ну то що це приїде? Ті всі позбігалися, я не знаю, в п'ятницю, не в п'ятницю, чи в четвер, на тому тижні. То все наше позбігалося. Я на тому тижні його не був. Ну нічого не знаю. Ну а то ви до кого тоді бігли, хто нас ще таксує? Я. Я тебе поїв? Я. То тобі і правда. Мерку. Мерку не робить. То не Процик приїжджав? Ні, я теж я взагалі не приїжджав. Ні, ну може тоді хтось інший, але з ваших знайомих, бо Ірина Володимирівна казала, що її чоловік розвертався, каже, той заїжджає так, що той не може заїхати, бо він йому в'їхав, а ви всі налетіли. Каже, хто з Стамбул? Хто з Стамбул? Навчитися їхати, але їздити по безпреділу туди. Машину купив, а їхати на жінці не купив. Хлопці, а чого ви себе так погано? Ви тільки сьогодні, чого ви вже себе так погано ведете? Ну чого ви там насмітили? Ну я не розумію. Ну як, щоб вчитись спершу поводу піднімався до мене на четвертий, жаліться, що ви на... Ну я не розумію, ну що я так можу? Ну що, як ви бачите, Олег і Юра, та ви тримайте трошки якусь дисципліну в класі? Та як ви бачите, що хтось сміє. Yeah.
Я тебе ще папіроси купую. Ярко! Я зараз так патиком. Ярко, ти перебив усі на першу парту. А то є такі пару учнів, через яких потім відео знімають. Бачив, за другу годину то його знімають. То через третю. А на третю? А, ще потім. На третю? Thank you.